У Надвірні відбувся обласний пісенний фестиваль стрілецької та повстанської пісні імені Софії Галєчко, який цьогоріч приурочений 100-річчю створення легіону українських січових стрільців та 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. У фестивалі взяло участь майже 500 чоловік, які представляли 30 творчих колективів області. Власне свято стрілецької та повстанської пісні імені Софії Галечко розпочалось піснею до бою тих часів, славним січового стрілецтва «Ой у лузі червона калина» у виконанні зведеного хору фестивалю, який налічував до 500 учасників, плюс народ. Я побачив, яке піднесення, як люди сприймають фестиваль, як сприймають пісні, коли практично пісні, які є піснями доби повстанської, стрілецької, вже вроді призабуті, але коли зі сцени почали лунати перші акорди і перші слова, і практично всі присутні підспівували. І ви знаєте, не просто підспівували, а от в очах читалася така упевненість, патріотизм і налаштування на боротьбу. До пам'ятників Тараса Шевченка та Івана Франка вдячні нащадки поклали вінки квітів, а священники поблагословили захід і помолились за Україну. Про славетне січове стрілецтво, яке 100 років тому йшло до бою, у своїх стислих, але вагомих виступах говорили. Я би хотів сьогодні побажати всім нам, щоб оте поняття «Україна і її друзі» було вічним, і щоб Україна позбулася ворога, чи відгородилися стіною, чи просто розбила його армію, але таким чином, щоб ми могли бути в центрі Європи сильні, незалежні, багаті і почувалися впевнено. Фестиваль проводимо потрібний. Потрібний, тому що повстанська і стрілецька пісня – це є історична пам'ять. Це пам'ять, яка передається з покоління в покоління, яка передає нам через гени ту пам'ять українців, які ніколи не дадуть загарбати себе, не дадуть позбути нас незалежності. Непереможний дух січового стрілецтва через 100 років прийшов допомогти нам відстояти незалежність України у 2014 році. Рівень виконання стрілецьких пісень був надзвичайно високим. В той день у Надвірнянському парку імені Івана Франка була столична сцена. Завдання таких фестивалів – підняти патріотичний вольовий дух молодого покоління, яке сьогодні на сході України виборює з нами сьогодні незалежність. Я більше переконаний, що цей фестиваль не тільки приживеться на теренах нашого міста, а ми з кожним роком все будемо більше і більше, все вище і вище піднімати планку цього фестивалю. Це радість, це треба проводити. Як я в своєму виступі казав, це під пісню всі йшли наші повстанці, йшли до бою. Пісня – це головне, вона надихає на боротьбу і на повстання. Також того дня у піснях наш народ згадував усіх своїх героїв, завершуючи героями Майдану і війни на сході України. В їх честь лунали дзвони у всіх храмах міста. Однозначно, фестиваль стрілецької та повстанської пісні став історичною подією. І сьогодні краще не скажеш, як наші виступали депутати, керівники, і всі дійшли до одного висновку. Нам необхідний такий, тому що пісня, як ніколи, гуртує. Вона є тим вагомим оберегом нашої нації, яка надихає нас як на працю, так і на бій за незалежність, за волю нашої держави. Цього року, як ви знаєте, фестиваль проходить в особливих умовах, не тільки суспільно-політичних, в контексті того, що наша держава воює з агресором, ми відвоюємо нашу незалежність і кажуть, зараз перебуваємо в особливій ситуації, але це тільки тимчасове явище. І в цьому моменті хотів би сказати, що фестиваль набуває особливого значення і особливої актуальності, тому що, говорячи про дух козацький, дух січового стрілецтва, повстанський український дух, потрібно ці традиції передавати і не тільки передавати, знаходити нові форми реалізації.